У Києві відбувся старт міжнародного італо-українського проєкту «Бачення Данте», де сучасні митці інтерпретували божественну комедію. В рамках виставки було організовано проєкт «Обдаровані діти без бар'єрів», в якому взяли участь діти з обмеженими можливостями. Детальніше в сюжеті Аліни Околот. Мистецький проєкт «Обдаровані діти без бар'єрів» руйнує стереотипи та надає можливість доторкнутися до мистецтва. Сьогодні маємо можливість долучити роботи наших дітей, обдарованих дітей, які мають порушення здоров'я, які мають інвалідність, які мають ряд тих проблем, які їх на сьогодні не обмежують. Вони для них зруйновані бар'єри. На виставці також були представлені роботи таких видатних митців, як Ольга Петрова, Ольга Кошлєва, Астіан Рей, Маріана Абрамова, Оксана Чепелик, Ольга Рондяк, Ніна Мурашкіна та інших. Ну, на цій виставці представлена робота, називається «З пекла». Данте Алігєрі виводить наших солдат з пекла. Це живописна робота. Ця ілюстрація – це гріх самогубців, що йдеться в цій пісні про те, що не наше те, що ми самі скинули. Це ад, от 7 кругов ада, і, собственно, люди в гріхах своїх, ну, як би варяться, і це перехід к освобожденню, очищенню, от вони освобождаються, і це як би рай наступає. Міністерством соціальної політики спільно з посольством Італії і громадською організацією «Віта Укр» було започатковано ряд мистецьких проєктів, направлених на просвітницьку роботу у сфері протидії домашньому насильству та підтримки обдарованих дітей. Професор Джорджо Грассо, який на сьогодні організував цю виставку, минулому році організував серію виставок по Італії в містах, де перебував або жив Данте Алігєрі, зібрав 333 роботи італійських митців і зробив ілюстрацію божественної комедії. Потім народилася ідея цей проєкт привезти до України. Також варто зазначити, що один день виставки, 20 лютого, буде присвячений дітям. Діти зі сходу країни та діти з Італії поєднають свої малюнки та створять єдиний простір – простір розвитку, єдності та миру, саме через призму мистецтва. У рамках акції пройдуть театральні виступи творчих студій та обговорюватимуться питання творчої освітньої реалізації дітей. Експозиція буде доступна для публічного відвідування до 1 березня. Аліна Околот, Олег Радченко, новини «Правда тут».